Голова Київської обласної колегії адвокатів Вадим Хабібулін є гостем нашої програми «Експертна думка», також як боротися з комунальною мафією. От така катастрофа з несплатою, взагалі, вона прогнозує там приблизно на лютий. З іншого боку, з 1 січня, як обіцяє уряд і пан Гройсман, мінімальна зарплатня зростає до 3200 гривень. Так? Крім того, можна, скажімо так, отримати розстрочку на погашення комунальних боргів. Ну, я думаю, що потрібно тут розрізняти декілька речей. Не в тому смисл, що в лютому чи в січні почнуться, взагалі в 2017 році почнуться реальні суттєві борги, яких до цього не знала ще Україна. З приводу 3200, якщо буде підвищена дана зарплатня мінімальна, то народ ще не зрозумів, в чому ідея. Я думаю, як одна третина чи може і половина людей одразу будуть позбавлені право отримувати субсидії, оскільки вони отримують відповідно доходи по папірцям більші, і їм буде відмовлено в субсидіях. Тобто ще додайте до звичайних боргів простих українців борги, які виникнуть в 2017 році навесні, влітку, після того, як ці люди після підвищення мінімальної заробітної плати позбавляться права отримання субсидій. Ми спілкувалися сьогодні з головою Київської обласної колегії адвокатів Вадимом Хабібуліним.